Хай кожен з нас подумає собі, а що ж бо я зробив для України? Чи в полум'ї горів, страждаю в боротьбі, чи повзаю по-рабськи на колінах? Шевченко генієм іде по світу, звучить набат надії у завіті. Не тільки ми вірші його співаємо, а й зло на всіх шляхах перемагаємо. Спішимо до Шевченка на пораду, це він життям своїм нам склав присвяту. Шевченка відкриваємо в наших душах, щоб камінь черствості із серця зрушив. Женім у безвість еру бутафорії, скеруймо у мудрість колесо історії, щоб люд забув мерзенний дотик зради, щоб правдою служили людям ради. Спинім байдужість на спільній дорозі, в чужинській викривленій хижій позі. Про слово рідне повсякчасно дбаймо, і Кобзаря Шевченка пам'ятаймо.